129 мільйонів гривень аліментів. А це майже удвічі більше, ніж торік, було стягнуто на користь дітей в області після набуття чинності закону «Чужих дітей не буває». Другий пакет цього закону вступив у силу наприкінці серпня. Кому і чого від нього чекати, говоримо нині у темі дня із заступником начальника управління Державної виконавчої служби Головного територіального управління юстиції у Хмельницькій області Юрієм Кушніруком і хмельничанкою та стягувачкою аліментів Іриною Юрчук. Добрий вечір. Добрий вечір. Вітаємо вас, шановні глядачі. Понад місяць діє другий закон «Чужих дітей не буває». Він є більш комплексним. Так його охарактеризувала заступниця міністра юстиції Світлана Глущенко сьогодні у Хмельницькому. Послухаємо. Нове законодавство, воно є більш комплекснішим, ніж попереднє, яке запрацювало 6 лютого цього року, і передбачає не лише посилення відповідальності злісних неплатників аліментів, це і стосується і позбавлення права на керування, тимчасове позбавлення, це і у праві на виїзд за межі території України, і право користуватися автомобілем, і зброєю, полювати. Раніше для того, щоб отримати відповідну заборону, необхідно було мати 6 місяців заборгованості. На сьогодні цей термін скорочено, вже фактично 4 місяці дає право для державного виконавця винести такі тимчасові обмеження. Крім цього, на Україні на сьогодні також впроваджено інструмент для збільшення мінімального розміру аліментів до рівня прожиткового мінімуму, тобто це фактично 2000 гривень. Запроваджено додаткові фінансові санкції для боржників аліментів. А про які додаткові санкції для боржників аліментів йдеться, пане Юрію? Так, я хочу відмітити, що 28 серпня набув другий пакет законів щодо посилення захисту прав дітей. І даним пакетом законів було розширено, значно розширено санкції для боржників зі сплати аліментів. А саме, перше, це передбачено винесення державним виконавцям постанов про накладення штрафів. І від 20 до 50% від суми заборгованості. У разі наявності в боржника боргу понад один рік, державний виконавець виносить постанову про накладення на нього штрафу в розмірі 20%. При наявності боргу 2 роки – 30%. При наявності заборгованості зі сплати аліментів понад 3 роки штраф складатиме 50% від суми заборгованості. Сума коштів, яка буде отримана з боржника за зв'язку з стягненням цього штрафу, буде направлятися також для матері на утримання дітей. Також було передбачено такі інструментарії для державних виконавців, як автоматизований арешт рахунків боржників зі сплати аліментів. Були також посилено і збільшено першим пакетом законів було передбачено такий вид адміністративної відповідальності, як суспільно-корисні роботи. Першим пакетом законів було передбачено ця відповідальність від 120 до 240 годин. Другим пакетом законів цей строк було відбування суспільно-корисних робіт був продовжений від 240 годин до 360 годин. Також було передбачено кримінальну відповідальність за ухилення від виконання цих суспільно-корисних робіт. Також другим пакетом закону, як він називається, «Чужих дітей не буває», було передбачено звільнення деяких категорій осіб, які мають заборгованість від сплати аліментів з займаних посад. Це міністри, працівники Генпрокуратури, НАБУ, також депутати місцевих і Верховних Рад також. Насправді дуже цікава інформація, але в нас немає ні міністрів, ні депутати місцевих Генпрокуратури. Рад. А от те, що стосується депутатів місцевих рад та інших посадовців, насправді цікаво. От впродовж цього місяця були вже зафіксовані випадки, про які ви згадували? На сьогоднішній день в нас на виконанні в Хмельницькій області відсутні такі виконавчі провадження, по яким депутати місцевих рад не мають заборгованість. Інші посадовці? Фактично, ті, які підпадають під дію даного закону, у нас на виконанні на території області немає. А впродовж цього місяця до яких заходів вже відповідно до другого пакету вже вдавалися? Стосовно
Державними виконавцями області було протягом цього місяця винесені постанови про накладення штрафів на платників аліментів, які тривалий час не стягували, ну, не сплачували аліментів. Так, я можу повідомити, що штраф в розмірі 20% було винесено 347 постанов державних виконавців. 217 постанов про накладення штрафів було винесено на боржників, які не сплачували аліментів протягом 2 років. І 380 постанов було винесено відносно боржників, які не сплачували аліментів понад 3 роки і більше. Зрозуміло. Пані Ірино, скажіть, а вам чоловік довго боргував? Тривалий час взагалі рішення не виконувалось про стягнення аліментів. По-перше, фактором було те, що він офіційно не був працевлаштований. По-друге, він, якби, скажімо так, майно було, не мав майна за собою, тобто за ним ніякого не було майна. І третім фактором те, що він взагалі добровільно навіть не відмовлявся сплачувати. І відповідно за 8 років іменно заборгованості по сплаті аліментів виросла і значна сума, яка зараз от була недавно стягнута. А то він вже все ж таки сплатив. А він якби сплатив. Не сплатив, то от з кінця серпня, як зауважив так, пан Юрій, да, що ще би додалося, да, ой, це ж 8 років, це так, чи все одно було плюс 50%? Він, плюс 50. Так, ви розумієте, він періодично так, раз в 2 роки він кидав там незначну суму, там, ну це був місячний платіж аліментів, але дійсно сума росла і виросла в таку непогану суму. А от на те, щоб чоловік все ж таки розрахувався з боргами, що повпливало? Який аргумент виконавця? Розумієте, от іменно аргументом для впливу на платника аліментів стало застосування санкцій, які передбачені цим 2-м пакетом акцій. Пакету законів «Чужих дітей не буває». Тобто він почув про те, що будуть накладатися так, ще додатково відсотки? Так, додатково відсотки іменно застосування штрафних санкцій. І, мабуть, це стало стимулом для того, аби заплатити заборгованість по сплаті аліментів. Пане Юрію, а скажіть, так, які способи впливу на тих, хто заборгував, є найдієвішими? Ну, на сьогоднішній час найдієвішим способом впливу є так званий реєстр боржників, куди в який внесені всі неплатники аліментів, які не сплачують аліменти понад 3 місяці. Другим найдієвішим способом це є винесення постанов про обмеження в тимчасове обмеження в праві виїзду боржників за кордон, оскільки всі особи, які хочуть і можуть виїхати на заробітки, їм будуть зупиняти на кордоні, і вони не зможуть виїхати заробити кошти для сім'ї. Тому от на сьогоднішній день це є 2 найдієвіших інструменти для впливу на боржників. І оцей от аргумент, який ви назвали останнім, неможливість виїхати за кордон, почула сьогодні, що представниця з Шепетівської виконавчої служби якраз озвучила, що це стало основним аргументом, який повпливав на того чоловіка, який сплатив 200 тисяч одним платежем, і це звучало як така рекордна сума, так, зі сплати аліментів. А це ж скільки той чоловік боргував? Чи ви не пам'ятаєте такого? Щоб 200 більше 10 років він не сплачував аліменти. От радник міністра юстиції Ігор Алєксєєв на зустрічі з представниками різних дотичних до реалізації цих законів структур у Хмельницькому зауважив, що не все аж так безхмарно. Послухаємо, на чому зробив акцент. Отримуємо сигнали від окремих боржників, від окремих стягувачів, в першу чергу від стягувачів, що не все так ідеально. Є випадки, коли формально на людині нічого немає, людина гола боса, а насправді все на друзях, родичів, є виробництво, є якісь підприємства. Тобто тут потрібно працювати нестандартно, треба виходити на місце, треба описувати таке майно і по можливості виконувати, як закон цього вимагає і дає ці механізми в рамках чинного законодавства. Пане Юрію, от вдається працювати отак от нестандартно, як рекомендує радник? Ну, в нашій практиці було декілька таких цікавих випадків, коли державні виконавці застосовували нестандартні способи виявлення майна, проведення його опису. Так, одним виконавцем в місті Хмельницькому
побачивши оголошення про те, що він продає квартиру, але виконавця він не допускав туди для, ну, для проведення опису, представився ріелтором з понятими, які він назвав, що це покупці. Коли він так представився, боржник йому відкрив квартиру, вони зайшли і в подальшому проводили опис цієї квартири. А це законно? Ну, фактично, в інших випадках, іншої можливості потрапити, боржник, знаючи, що його, в нього є великий борг по аліментах, він просто-напросто не допускав інших осіб. Також дуже велика практика в нас і часто зустрічається, що державні виконавці розшукують боржників через соцмережі, в мережах Facebook, звідки виявляються про те, що вони їздять за кордон, що стає приводом для швидко направляти постанову про тимчасове обмеження в праві виїзду, знаючи, щоб їх чим швидше зловити, будемо так казати. І от Оксана Ангелюк сьогодні подякувала вашим колегам, а зауважу, це також стягувачка, подякувала за повернуті 40 тисяч. Каже, не сподівалась, бо чоловік усе майно на когось переписав. Послухаємо її. Дитину фактично лишив, дитині було 8 років, 36-й розмір обуви, а зараз дитині 15 і 44-й розмір обуви. Ну, все треба купити, звісно, тут він теж ріс. Ну, а я тяжко працюю і теж, мене зарплата не заоблачна. Ну, він просто хитро поступає, він все, що він мав, він переписав, я навіть не знаю на кого. Або на ту жінку, що він з нею живе, або на свою сестру. Ну, все-таки все одно якось вони, я кажу, ну, працюють і все одно щось знайшли. Все одно знайшли, ну, сказали, що знайшли якусь земельну ділянку і цю земельну ділянку продали. Пані Ірино, а у вашому випадку, як виконавцям довелось креативити чи нестандартно працювати, бо ж ситуація в чомусь подібна, ви казали? Ну, дійсно, ситуація подібна, але, мабуть, все-таки це велика заслуга мого виконавця, який виконував це рішення суду, це пана Олега Миколайовича, який працював доволі за короткий проміжок часу, він зробив досить багато. Це йому, як то кажуть, безмежна вдячність за те, за його дії. І в дійсності, якби доречним було те, щоб ви дійсно задали це питання моєму виконавцю, оскільки це, мабуть, все-таки його потрібно запитувати. І це він його вам не розкривав всіх секретів? Ні, він своїх секретів мені, на жаль, своєї роботи не розкриває. Зрозуміло. Пане Юрію, сьогодні у виконавчої служби поповнився автопарк. Оце позначиться на оперативності виконавчих проваджень? Ну, звичайно. Коли виконавець може швидко добратися до місця призначення, чи взагалі доїхати, оскільки є настільки віддалені населені пункти, не беремо місто Хмельницьке, беремо райони, да? Коли державну, туди не їздять, немає транспортного сполучення, не їздять автобуси, і виконавець не має можливості взагалі переїхати туди і подивитися, як проживає той боржник, чи є він взагалі по місцю проживання. Там на даний час буде транспортний засіб, вони зможуть доїхати, ну і буде оперативно проводитись виконавчі дії. Це про скільки було автомобілів? Кому і за що їх вручили? На сьогодні було вручено 2 автомобілі. Один буде, автомобіль буде вручено, було вручено в Шепетівському міськрайонному відділу Державної виконавчої служби. Це той відділ, по якому ви розказували, що була стягнута найбільша сума аліментів, тобто 200 тисяч гривень. І другий автомобіль буде вручено другому міському відділу Державної виконавчої служби міста Хмельницький. Тобто він буде їздити по теренам міста Хмельницького. А взагалі як із транспортним забезпеченням виконавчої служби? Ну, бажало б бути краще, так? На сьогоднішній день у нас є 18 транспортних засобів, але, будемо так казати, в вправному, в робочому стані там близько половини. От, тому дані 2 автомобілі нам досить будуть допомагати. Стаття 179 Сімейного кодексу України роз'яснює, що аліменти, одержані на дитину, є власністю дитини. От як це розуміти? Як дитина може розпоряджатися, наприклад, тими 200 тисячами або навіть меншими сумами?
Дивіться, це власність дитини, але дитина до повноліття не може користуватися і розпоряджатися власними грошима. Рішенням суду, коли суддя видає виконавчий лист, він прописує так, що стягнути з боржника на користь стягувача, тобто маму, на утримання дитини. Тобто кошти йдуть, сплачуються для матері на утримання дітей. Тобто до повноліття коштами розпоряджається мати дитини. А хто відстежує, чи насправді в інтересах дитини використані ті кошти? Фактично, за цим мають дивитися органи опіки і піклування. І вони повинні перевіряти, також це передбачено другим пакетом змін, що чоловік, коли він переживає за те, чи дійсно кошти йдуть на утримання дитини, він може написати заяву до органу опіки і піклування, і працівник органу опіки і піклування буде перевіряти, чи дійсно мати використовує ці кошти за призначенням на забезпечення дітей. Якщо, приміром, жінка не подавала на аліменти, повірила, що чоловік і так буде підтримувати дітей, але минули роки, але так не відбувалося. Діти зможуть претендувати на аліменти, ну чи жінка, тільки від того моменту, коли вона подасть відповідні заяви, чи якимось чином можуть враховуватися ті попередні роки, коли чоловік не допомагав? Ну, будемо так казати, що з моменту винесення судового рішення, тобто моменту звернення жінки до суду. Тобто, бо буває, що цей від моменту звернення жінки до суду до видачі з виконавчого документа, який пред'являється до органу Державної виконавчої служби, проходить певний термін часу. Місяць-два буває, коли проходить апеляційне оскарження, півроку, так, то аліменти присуджуються з моменту звернення стягувачки до суду. І це основне, що повинна зробити жінка, якщо виникла така необхідність, і чоловік багато заборгував. З цього варто починати? Зі звернення? Так, звичайно. Звертатися до суду за видачею рішення, чи рішення суду про стягнення аліментів з особи. Як багато зараз на розгляді знаходиться таких справ? На сьогоднішній день в залишку в нас перебуває близько 17 тисяч виконавчих документів про стягнення аліментів. Хочу повідомити, що на початок року в нас їх була 21 тисяча. Тобто за цей період з 1 січня по сьогоднішній день нами вже було завершено близько 4 тисяч виконавчих документів. З них 2800 проваджень – це завершення в зв'язку з тим, що боржники повністю погасили свій борг по аліментах. Ну, судячи з озвученої вами цифри, до кінця року вже нереально задовільнити всі оті справи. Скільки часу відводиться взагалі на вирішення? Будемо так казати, на вирішення часу це срок, поки не буде погашено борг по аліментах. Тобто, фактично, виконавчий документ може бути завершений досягненням дитиною повноліття. Однак, якщо наявний борг зі сплати аліментів, виконавче провадження буде перебувати, поки борг не буде погашено. А скажіть, в основному чоловіки ухиляються від сплати аліментів? Чи і серед жінок такі є? Так, існують виконавчі провадження, де стягнення аліментів проходить із жінок. Але будемо так казати, що їх невелика кількість. Ну, близько сотні-дві з тих 17 тисяч – це є виконавчі провадження про стягнення аліментів з жінок. Це вже зовсім, будемо відверті, це вже зовсім неблагополучні особи, від яких забрали дітей в дитячі будинки, і, які ведуть аморальний спосіб життя. Тобто, це здебільшого, я так розумію, такі. А можливо, є випадки, що, наприклад, дружина залишила дітей на чоловіка, поїхала за кордон і, і розлучилися, чоловік подає, чи в нашій області немає таких? Є такі випадки. Коли, У чому складність стягнення в такому випадку аліментів, якщо дружина за кордоном? Якщо дружина за кордоном, знову ж таки вертаємося до тої ситуації, коли дружина повернеться рано чи пізно, і вона не буде платити, в неї буде наявний так само ж борг понад рік, понад два, понад три чи понад чотири місяці, і буде державним виконавцем винесена постанова про обмеження її в праві виїзду за кордон. Тобто, коли вона повернеться в якийсь період додому, вона назад за кордон вже не виїде. Тобто, їй буде єдиний вихід або розрахуватися, якщо вона захоче поїхати знову, або залишатися вже в Україні. А якщо не повернеться, відповідно,
Будемо так казати, в нас же ж є там віза на рік, на два, тобто рано чи пізно все рівно вона зможе буде змушена повернутися. І на завершення, пані Ірино, якщо не секрет, на що витратили гроші, отримані гроші? Ну, так як зазначав пан Юрій, дійсно, кошти, які отримані були як аліменти, вони є власністю дитини. Але до моменту досягнення повноліття, звісно, якби таким головним розпорядником цим коштів являюся я, але, знову ж таки, значну суму коштів вже дитина з досягненням повноліття буде сама особисто розпоряджатися, але незначна сума йде особисто зараз, в даний момент, на її потреби, зокрема, це на відвідування гуртків, на навчання, на якихось так, можливо, задоволення дійсно особистих потреб. Тобто, це така от моя відповідь на дане питання. Я вам дякую. Дякую за роз'яснення. Вам, шановні глядачі, я дякую за увагу. Усім гарних вихідних і чекатиму вас уже з понеділка з новою темою у цій же порі. На все добре.